У місті Брюксель, Німеччина, знаходиться чудовий палацовий комплекс у стилі барокко. І сьогодні моя екскурсія саме до Брюксельського палацу. Так звана Брюксельська резиденція включає в себе понад 50 будівель та паркову зону. Цього разу я вирішила не гуляти по парку, а більше уваги приділити саме палацу, де відкриті кімнати для огляду та розташовані музеї. Будівництво палацу почалося у 1720 році на замовлення Діамана Хуго фон Шонброна, князя-єпископа Шпаєра. Саме він вирішив перенести свою резиденцію зі Шпаєра до міста Брюксель. Князь долучив до будівництва найкращих спеціалістів у стилі барокко. На жаль, князь так і не побачив свій палац повністю побудованим. Закінчував будівництво вже його наступник Франц Крістоф фон Гутен. Що ж я побачила в цьому прекрасному палаці? По-перше, тут знаходиться 3 музеї на першому, на другому і на третьому поверхах. Також в палаці можна побачити знамениті барокові сходи Бальтазара Ноймана, які ще називають шедевром інженерної думки. Піднімаючись по сходах Ноймана, опиняєшся у купольному залі. Фрески на стелі купольної зали відображають історії із життя князів-єпископів. А далі опиняєшся у залах неймовірної краси. Я задалась питанням, що ж це були за князі-єпископи, які могли дозволити собі таку розкіш. Виявляється, у Священній Римській імперії це було унікальне явище, коли одна людина поєднувала в собі 2 ролі – і релігійну, і світську. Але треба справедливо додати, що все те, що ми зараз з вами бачимо, це результат реконструкції палацу. Брюксельський палац вже занепадав, і у 1900 році його реставрували. Також він був реставрований і після Другої світової війни. У 1945 році американська армія бомбила Брюксель, щоб ускладнити залізничне сполучення. Тоді 80% міста було знищено, і Брюксельський палац теж дуже постраждав. Відновлювали його за фотографіями. Після реставрації палац відкрився тільки у 1975 році. Що стосується музеїв, то на другому поверсі я побачила музей музичних автоматів. Це одна з найбільших у світі колекцій механічних музичних інструментів. В музеї можна побачити як музичні скриньки, так і оркестріони. Це послідовники органу, які були популярні у 18-19 столітті. А до музею на 3-й поверх запрошує ось така от симпатична дівчина в доісторичному вбранні. В цьому музеї я побачила артефакти епохи палеоліту, колекцію монет та колекцію природних кристалів, каменів та різних мінералів. І все це можна оглянути детально. Отже, в мене були дуже приємні враження від того, що я побачила. І цей палац дійсно вартий, щоб сюди завітати. Тим більше, що знаходиться він недалеко від залізниці. А я буду закінчувати свою екскурсію. З вами була Світлана. До нових зустрічей у нових відеоекскурсіях.